Вітаю! У студії Христина Тишаковська. Вчора у Івано-Франківську патрульні затримали чоловіка у стані наркотичного сп'яніння. У його крові знайшли відразу три наркотичні речовини різного типу. Чоловік підробляв таксистом у Івано-Франківську. Більш докладно розкаже речник патрульної поліції Івано-Франківська Микола Гурак. Ми сформували йшло повідомлення про те, що мешканець будинку на вулиці Галицькій веде себе агресивно стосовно інших мешканців. Патрульні приїхали, провели посилотечну розмову, після чого чоловік пообіцяв припинити агресивне поводження. Проте через кілька годин екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль Hyundai Elantra під керуванням цього самого чоловіка. Запропонували йому пройти тест на стан наркотичного сп'яніння, оскільки чоловік мав явні ознаки наркотичного сп'яніння. Він погодився. Вживання наркотиків заперечував, проте згідно з результатами тесту чоловіка у крові виявили три наркотики, і згідно з висновком лікарів чоловік знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Той чоловік працює у патрульній швидкості, він вільний час працює водієм таксі. Наразі в нього тимчасово вилучили посвідчення водія, видали тимчасовий дозвіл на право керування, який буде дійсно до рішення суду, але не довше, ніж 3 місяці. Проєкт навчального центру Української добровольчої армії «Табір навчально-патріотичного виховання молоді «Юний доброволець» презентували вчора, 9 травня, в Івано-Франківську. Тактична підготовка, мінна безпека, орієнтування на місцевості та медицина. Всього цього навчатимуть молодь учасників бойових дій на сході України. Табір розташується на Осовій Поляні, що на Рогатинщині. Ми запрошуємо молодь від 14 до 18 років, це табір «Юний доброволець», а з 18+, це табір «Доброволець», де вже інші є вимоги. Основні вимоги для 14 років дітей – це бути фізично здоровим, власне, щоб не було якихось алергічних певних проблем з вживанням їжі, таке подібне. Мати при собі мінімальну кількість речей для того, щоб, власне, могти повзати, тренуватися. Про що мовчать чоловіки? Це моноспектакль, котрий представлять 16 та 23 травня о 19 годині у Івано-Франківській обласній філармонії Іри Маланюк. П'єсу перекладали 35 мовами. За словами головного актора Олексія Гнатковського, це є веселий монолог про відносини між чоловіком та жінкою. На прикладі власних сімейних відносин Олексій висвітлює абсурдність взаємних претензій, спорів та конфліктів, які до болі знайомі усім, хто намагається ужитися в сімейному житті. То що побачать франківські глядачі, розкаже заслужений артист України Олексій Гнатковський. Чоловіки і жінки – це два різні світи. Дві різні взагалі культури, дві різні мови, дві різні професії. І між ними величезна прірва насправді. Але штука в тому, що вони один без одного просто ніяк не можуть, знаєш. І вони постійно цю прірву перескакують. Тобто це вистава, я не знаю, як це казати, вистава, стендап-шоу. Це вистава, але стендап-шоу, но... Це вистава – це місток між прірвою, знаєш, чоловіками і жінками. Тому попри всю несерйозність і попри всю таку... Як би сказати, жартівливу навіть штуку, там дуже багато справжніх речей. Творчу зустріч з Андрієм Любкою, поетом, перекладачем та есеїстом провели сьогодні в Івано-Франківську. Письменник презентував тут дві свої книжки – «Кілер. Збірка історій» та «Саудаде». Більше про це дивіться у нашому наступному випуску новин. Сьогодні стартує другий міжнародний турнір з волейболу. Івано-Франківську захід триватиме 3 дні. Уже сьогодні о 18-й годині на майданчик вийдуть національні збірні жіночі команди України та Швеції, а о 20:30 – національні чоловічі збірні команди України та Австрії. Ігри проходитимуть у манежі коледжу фізичного виховання. Також участь візьме національна збірна Білорусі. Захід організовують з нагоди 356-ї річниці з дня народження міста Івано-Франківськ. Кубок міста із дзюдо відбувся вчора в Івано-Франківську на базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Юні дзюдоїсти з усієї України змагалися за звання кращого у своїй віковій категорії. Детальніше про це Галина Марійчин. Півгодини до початку турніру. Юні спортсмени налаштовують себе на боротьбу. Дехто для розігріву проводить між собою сутички.
Тетяніна Сонова перед змаганням дає свої підопічні Ярослав Кондра. Тренер разом з командою приїхав на змагання із Яворова Львівської області. Ми приїхали на цей кубок Івано-Франківська, привезли багато учнів, такі як Лихолад Влад, вже таки, що він виступав і займав перші місця на всеукраїнських турнірах. Лихолад Влад, Лихолад Максим, це є два рідних брати. Далі Мельник Роман і Андрій Нога. Такі, які вже виступали на таких змаганнях, як от сьогодні. Серед вихованців Ярослава Кондра та Ольга Цімко. Дівчина 4 роки займається дзюдо та не пропускає жодних змагань з цього виду спорту. Я займаюся дзюдо 4 роки. За весь час, який я займаюся дзюдо, я двічі стала чемпіонкою України і здобула кандидата в майстра спорту. Позмагатися на змагання приїхало понад 250 учасників. Цьогоріч приїхало несподівано багато учасників, практично з усіх обласних центрів Західної України. Також приїхали представники Житомирської області з міста Коростень. Сьогодні тут вийдуть на килим більше 250 учасників різної вагової категорії. Кращих дзюдоїстів за підсумками змагань нагородять пам'ятними кубками, медалями та грамотами. Галина Марійчин, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Це усі новини на цю годину. Більше дивіться у випуску о 17-й годині. Мій колега Андрій Паньків уже готує його для вас. На все добре.